Вітаю всіх на своєму каналі. Їду по насіння ярого ячменя. Вирішив зняти дорогу, оскільки на тих селах я ще не був. А саме їду в Зборівський район. Це сусідній район. Це 27 кілометрів від Тернополя. Ну і ще від Зборова орієнтовно 15. От знак Зборівського району, ми зараз в нього з'їжджаємо. І коли буду їхав по нових для себе і для багатьох з вас, і для багатьох з вас селах, то буду знімав. Їду я не спіша, не порушуючи правил дорожнього руху. Зараз населений пункт, тому їдемо помаленько. Така от дорога. Ще трошки і наш поворот десь має бути. І місто Зборів нас зустрічає дощиком легеньким. От і наш поворот. Поліція справно несе службу. Нас поки що не чіпає, і ми її не будемо чіпати. Їду по дорозі, яка з'єднує райцентр Зборів з містечком чи селищем Залісці. Ну, тепер це центр громади об'єднаної. І перше село, яке нам зустрілось на цій дорозі, це Млинівці. Ніколи тут раніше не був. І все, що знаю про це село, це про водичку добру. Десь її тут виробляють. Але помаленько їдемо, не спіша. Будемо розглядати краєвиди і пейзажі. І от наступне село Кудобинці, які нам зустрілись. За посадкою села ще не було видно, а вже купол церкви здалека було видно. Думаю, цікаво буде людям, які з інших областей, які з інших країн, подивитись, як живуть села на Західній Україні. Які заборчики, які будиночки. В принципі, села подібні. І це село фактично кілометрів 40 від обласного центру. Але досить так охайно. Церква красива перед нами. Кожних 3-4 кілометра дороги приводять нас у нове село. Зараз ми в селі Беримівці Зборівського району. В принципі, дорога відносно добра, ну принаймні швидкість 60-70 дозволяє тримати. Дощик перестав майже. Якщо вірити карті, то десь за цим селом має бути поворот на село, куди нам треба. Поки що нікого нічого не питаю, маю карту. І все співпадає. Майже приїхав до пункту призначення. Карта показує, що 3 кілометри, в принципі, впереді до села, куди нам треба. Нам треба села Бзовиця. Але асфальт закінчився. Така от дорога. 44 кілометри проїхав по асфальту. І тепер кам'яна дорога.
повертаюсь вже додому. Насіння купив. На фірмі не став знімати, оскільки легенький дощик моросів. Не хотів створювати незручностей. Коли буду вдома, тоді покажу, яке насіння купив і скільки. По дорозі додому проїжджаємо населений пункт Озерна. Хороша дорога, 2 роки тому зроблена чи півтора. Огородження. А впереді світлофор. Досить незвично світлофор на трасі. Але в цьому була необхідність. Звичайно, всі порушують, ніхто режиму швидкісного не дотримується. Але це їхні проблеми. І нам червоне світло. Їхав в ту сторону, то було зелене. Тепер от червоне. Що цікаво, що за світлофором, здається, патрульні дежурять. Така в них робота. Далі лише траса після цього села, тому, в принципі, знімати буду вже вдома. На завершення покажу, що ж я купив. Сорт Себастьян, притроєне, досить таке крупне. Загалом купив 7 мішечків. 260 кілограм. Кому відео сподобалось, ставимо лайки. За кілька днів чекайте відео з посіву. Пишіть коментарі. Всім дякую за увагу.